Більше сотні людей з червоними кульками вишикувалися біля пам'ятника Дюку, начебто для того, аби зірвати зустріч містян з кандидатами від Європейської солідарності. Вони представилися прихильниками партії Анатолія Шарія. За їхніми словами, вони вирішили зустрітися з одеситами і прогулятися містом. Мовляв, час і місце проведення акції просто співпали. Решили встретиться, избиратели захотели встретиться с кандидатом в народные депутаты. Мы решили прогуляться к Дюку. Мирная акция, раздача шариков. Червонокулькові обступили активістів, кандидатів і виборців, які прийшли на партійний захід людей Порошенка. Виникло кілька суперечок. На щастя, минулося без бійок. Нагадаємо, саме червона кулька є символом партії відомого блогера Анатолія Шарія.